получается.
браті та сестри, слухайте. Монахи розкидані по цілому світі і здалека нам передали вістоньку, що саме сьогодні серед вас, любих гостей, в нас в цьому залі присутня іменинниця. То є правда? Правда? А ну ходіть сюди ближче. Так, слухайте, монахи мають свої закони та традиції. Брате, надіньте чарівної шуби. Так як монахам не гоже меча брати до рук, а мені, як старшому монаху, довірено коронувати вас цим святим музичним інструментом наші королеви. Служити вам вірою та правдою, виконувати ваші закони. Браття, надіньте корону. Та панове, стоп. Моя королева, задуйте священний вогонь та загадайте саме палке бажання. Панове, вітайте нову королеву п'ятого Підземелля! на чьи карты поставить, тем по одному баллу. Окей. Получается...